Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годину щаслива і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, у вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвійні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці удає. У квітті в пташині, в електровогнях, у пісні в кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в сяї в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Вогні канонад, що на захід жену чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Любіть, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем своїм любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.